Сейчас тебя услышат. Первого. Рома, мы в эфире? Да. Или говори, как Юля. Да, мы уже в эфире. Нет, мы на позитиве. Вперед. Шановні ж домиряни, перше, ганьба всім депутатам, які сьогодні через 5 хвилин чи через 20 проголосують за введення військового стану. То проголосують за цю порошенківську провокацію, яка має на меті одна мета у нього – залишитись при владі, прикорити і мати можливість самому і своєю бандою грабувати нас далі, доводити нас до зубожіння і до могили. Це перше. І друге, от ми тут зібрались, нас може з десяток житомирян небайдужих. От, хочу вам сказати, що ми сьогодні зібрались тут останній, як то кажуть, раз, а через, ще раз зберемося через 30 суток. От, якщо не введуть, якщо знову не продлять цей військовий стан. Так, тому ми біля пам'ятника ще можемо сьогодні розказати і показати в ефірі, що ми думаємо про цю владу. От, 30 днів помовчимо, поговоримо про це на кухні. От, по своїх гаражах, подачах, а далі будемо бачити, будемо боротись, йти на вибори, вибирати нормального президента. Банду геть. Банду. Може мовчати, ми будемо написати, продовжуємо. Правоохоронні органи на всіх корупціонерів. Будемо все робити в своїх можливостях. Людмила? Нема слів, так? Одні Ірина? Емоції. Теж нема слів, дійсно. Просто... Последние минуты свободы, Люди, последние минуты свободы ваши. Свободы слова, свободы прессы, всего-всего. Практично после подписания самого этого військового стану, так, кожного можно обшукати, прийти додому обшукати, на вулиці обшукати, без рішення суду, без нічого. Добрый а чому було важко прийти сюди? Рома, ти скажи, що люди можуть підійти. Ми можемо ще до вас уявити. Люди, так як холодно. Добрий. У вас є пару слів для житомирян? Так, житомирян, для України. Будьте пасивними. Сидіть вдома. Житомир завжди був містом неактивних людей, пасивних людей. Все чудово, за вас встане і зробить справу. У вашому будинку є. Так, вам прийдуть, наведуть парки, наведуть ваші сім'ї. Все буде чудово. Житомирян, сидіть на місці. Є ідіоти, які це будуть вирішувати. Українці, нарешті дочекались. Наш гарант Конституції побачив необхідність введення військового стану, незважаючи на анексію Криму, на війну на Донбасі, на 1800 непізнаних тіл після невизначених їм дій. Тобто то не була підстава. Іловайськ не підстава, Дебальцево не підстава. А зараз у нас дійсно є необхідність вести військовий стан. Нічого незвичайного, всі ми знаємо, для чого це робиться. Всі очікували, що коли рейтинги резидента упадуть до мінімальних, буде введений військовий стан, щоб вибачте, воєнний стан для того, щоб перенести вибори. Це ми все бачимо, не, я скажу російською, не удивили. Тобто все йде по плану, влада йде шляхом Януковича, у того була ялинка і закони 16 йолка. Січня, так, а у цього йолка, да, а у цього у нас ось зараз військовий стан. Так що, українці, єднаємось, піднімайте голови, ви вільні люди, ви громадяни, і ми повинні жити гідно. І влада нам зобов'язана забезпечити гідне життя, надане нам Конституцією України. Третя стаття, будь ласка, читайте, не читайте п'яту. Влада зобов'язана, якщо влада не може нам забезпечити гідне життя, вона повинна піти... у відставку, на пенсію, ну у кого як. Вони не повинні працювати. Дякую. Слава Україні! Героям слава.
ще не байдуже. Ну, я думаю, що ми ще чекаємо житомирян. Я думаю, що ми тут не самі, як дивні, і всі залежать. Рахуйте це нашим протестом. У нас тут немає лідерів, у нас тут всі рівні, всі активні, всі за себе прийшли. За свою чітку громадську позицію. Так, виключно всі за себе. Нікого нема на сусі. Доброго дня. Вільніш вечора. Ви не хотіли би пару слів сказати глядачам, житомирянам? Стосовно сьогоднішнього дня, чи вчорашнього, чи взагалі? Взагалі, що бажаєте? Ну, шановні наші житомиряни, побратими Україна, я думаю, всім, хто нос тримає повітру, все зрозуміло. От. Тому щось так ще додавати важко. Але чому, мабуть, тут збираються люди? Ну, по-перше, щоб обмінятися інформацією. Може, ще хтось щось не знає, це по-перше. По-друге, все-таки доєднатися до того руху, який вже почався і не закінчено ще 5 років з Революції Гідності і Свободи. Розумієте, що я хочу ще додати, що в Житомирі дійсно дуже мало активних людей і мало виходить саме на зустрічі такі, які от саме Рома Кучер пропонує, щоб вони були. Ну, слава Богу, люди ці є, я вас впевнюю і хочу сказати, що люди є. Є хлопці, атошники, у яких рюкзаки вже готові, але ці патріоти, вони безумовно ніколи не будуть довіряти цим генералам, які дотичні до котлів, які, ну, будемо так казати, проводили військові дії 14-15 року. А як ми бачимо, ці генерали, вони не змінилися. Є багато людей, які безумовно не довіряють владі і ніколи вже не будуть довіряти, бо, ну, віруюча людина, що вам скаже? По ділам їх подивіться, а діла їх, ви бачите, про що говорять ці діла. І якщо влада впевнена, що, будемо так казати, вже маленькі купки патріотів розбиті, там вони розділяють і власне робили все, що можливо, мало, але люди є. Буде більшість, бо вони доєднаються. І ніхто не дасть зганьбити славу людей, які полягли за Україну в віка. Ніхто не дасть зганьбити славу Небесної Сотні. І ніхто не дасть зганьбити пам'ять добровольців і військових ЗСУ, які полягли вже в сучасній нашій війні. Я прекрасно розумію, що армія вже сильніша, вона стала на ноги. І саме цей факт, який відбувся на кордоні саме морському, він багато, наприклад, питань з цього приводу є. І ми всі розуміємо, що такі події вже відбувалися в 14, 15, 16 році. Так, саме цей факт під прапор Росії і ця агресія є беззуперечною. Це мови нема. Ну, побачимо, що прийме Рада, побачимо, що будемо пережимати далі. Але вірно і точно знаю, що треба виборювати далі саме тут ламати систему. Військові свою справу зроблять, а ми, громадяни України, повинні зробити все, щоб не дати покидькам керувати нашою державою, щоб будувати нашу державу в законному руслі і залишити нашу державу нашим дітям. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Сергію. Добрий день. Ну, що хочу сказати, введення воєнного стану – це прямий удар по дих українській демократії. За 27 років в Україні жодного чином цього не було. Якщо пан Порошенко хоче вводити воєнний стан, то я нагадаю, що при тих ситуації політичній, яка у нас в Україні була, то це доцільно було вводити в 2014 році, коли починалася агресія в Криму, коли починалася агресія на сході України. І коли втрати території, держави, воєнної техніки, всього іншого були набагато масштабнішими. Дивним чином ця вся ситуація збігається перед початком президентської кампанії. Дивним чином за місяць до цього вводиться воєнний стан. Я розумію, для чого це все робиться. Це для того, щоб перше, заморозити антирейтинг Порошенка, оскільки зараз антирейтинг
діючого президента України, один з найвищих в історії України. Це перше. Друге, обмежити рекламу інших кандидатів. І за рахунок того, що пан президент на всіх телеканалах буде розказувати, що ми там боремося, там східний вал построїли, вулиці відремонтували, так, або там піском вулиці посипаємо, тому що в його буде монопольне становище на висвітлення своєї інформації. Він буде таким чином піднімати свій недолугий рейтинг. Більше, які обмеження будуть? Скажіть? Обмеження зараз планують вводитися перше. Саме головне обмеження, яке має вводитися, це в інформаційному просторі. Тоді, коли будь-який пост в Фейсбуці може стати причиною для арешту будь-кого. Більше того, зараз провладні клептократи в особі Артура Палатного і його компанії зараз вже проводять через комітет Верховної Ради. 22 числа було подано на читання по комітетам розданого законопроект, яким пропонується притягувати до кримінальної відповідальності тих осіб, які пишуть непідтверджену інформацію в соціальних мережах, підкреслюю, в соціальних мережах, навіть не в ЗМІ. Якщо раніше Фейсбук, далі WhatsApp, інші мережі, то вони будуть підвергатися жорсткій цензурі. І за необережний коментар можна буде отримати або 15 суток, як в лайт-варіант, або якщо десь це оцінять, що це доволі серйозно, можна отримати ваші санкції. Це перше. Друге, це буде величезна проблема для виїзду осіб за кордон, особливо для наших українських заробітчан, які на новий перед Новим роком на Різдво планують повернутися сюди. Їм буде проблематично виїхати за кордон на роботу, оскільки будуть обмеження на те, щоб покинути нашу державу. Це два. Третє, це значно спростить процедуру ведення негласних слідчих дій проти тих осіб, які заважають нинішній владі. Тобто це розв'яже руки поліції, це розв'яже руки Служби безпеки України та прокуратури для притягнення до відповідальності тих осіб, які власні не угодні. Більше того, це дасть змогу будь-кого затримувати. От, наприклад, зараз мене, наприклад, затримують по будь-якому приводу. Це буде важко. Чому? Тому що підніметься гвалт в Фейсбук і все інше. Коли буде воєнний стан, мене дуже легко буде затримати. Більше того, мої так права, будь-якого громадянина. Ну, я, наприклад, і тоді ті люди, яким не подобається те, що мене затримували, вони не зможуть висловити свій протест. От чому, до чого веду. А таких, як я, от Рома і ще тут купа людей, це такі в Житомирі. А так по всьому, це ще раз кажу, це жорсткий удар під дих українській демократії. Більше того, таким самим чином влада намагається, перше, знівелювати протестні рухи, укріпити вертикаль впливу і загнати нас за Можайськ. Президент Порошенко не бажає позбутися від свого владного корита, тому що кожен день перебування президента при владі – це плюс 20-30 мільйонів доларів на офшорні рахунки. Кожен лишній день перебування президента при владі – це додаткові багатомільйонні суми, які падають на його закордонні в чорні рахунки. І ви думаєте, хто захоче так просто це від цього всі відмовитися. Якщо попередники, влада регіонів, вони розраховували, що вони будуть правити вічно, що вони будуть перебувати завжди при владі, відповідно, грабунок держави вівся з таким розрахунком, то нинішні потвори, які прийшли на людській криві при владі, до влади, вони розуміють, що час їхній обмежений. І цей час треба максимально монетизувати, тобто максимально отримувати бакшиш цього всього. Ця ситуація дуже схожа, на прикладі можна привести як корова. Якщо раніше партія регіонів доїла цю корову і забирала собі молоко, то нинішня влада, вона вже не доїть цю корову, вона вбила цю корову, продала на м'ясо, а ми, українські громадяни, повинні будемо платити за цю корову. Ось така ситуація. Так що, єдине, що нас може, що ми можемо вистояти, це те, що ми повинні вірити і знати, що ці владі вже зосталися недалеко, небагато. І наостанок хочу сказати, що коли Бог хоче покарати людину, він забирає в неї розум. То, що зараз відбувається зараз. Все,
Дякую. Доброго дня. Добрий. Ви хотіли б сказати пару слів? Ви знаєте, я трошки не цю програму, ну, не знаю, що росіян забрали, бо я маю телевізор. Але рано чи пізно з війною треба і росіян, і українці повинні сказати, якщо росіяни забрали маленькі корабліки, вони будуть і далі будуть грабити, будуть забирати. Та як получиться, як у Росії почалися у Криму війна із зеленими цими чоловічками. Отак получиться з цими двома корабликами. Спочатку знайшлися зелененькі чоловічки, а потім їх вже кучами прийшло. Тому треба з росіянами дуже злодіями. Різко треба робити. Або воювати, або пошли вон собаки серії. Ну, в такому я так думаю. Тому що росіяни вони були далі полі. Вони будуть шукати, не будуть шукати гроші грошей на гриб, то він вже не знає, як же з цією державою, з народ сказати, ми дійсно, що я то награбив багато, а я вже виходить із кінця. Люди скажуть, ага, багато вкрав, то давай половину людей. Через то скаже, що давати не буду, я буду далі воювати. Але ж там іде Європа, там же Європа не дасть. Німці хотіли піти, куди піти? На Карпати? А наші росіяни... Так, дякую. Ви мені скажіть, будь ласка, а що ви думаєте про те, що Порошенко хоче ввести саме військовий час? Чому він 4 роки його не вводив, коли були реальні, негайні для цього необхідність? А зараз він чомусь захотів цей військовий час. Річ у тому, що він раніше поліз. Бо в всякому випадку, Європа скаже, ага, куди ж ти лізеш? Бо сила-то у нас більша, ніж у самої Росії. Там і поляки, там і прибалтійці, і українці. Так що їх не вийде. А тепер йому просто ви сказали, чого він хотів полізти. Тому що полізти він тепер хоче. Тому що вже оця позиція йому не цікава. Це тому, що рано чи пізно якусь позицію росіянам потрібні. Тому що якщо вони не будуть далі воювати, то росіяни скажуть, ага, якщо ти різко нічого не бо це український росіяни, їм давай якусь кашу, оцю кашу. І він хоче далі робити. Там є партії соціального. Дякую.
Там брехати політикам не можна. А у нас можна. Ось в цьому різниця. Там може бути хоч яка партія, сатаністська, але вони брехати не можуть. Ніхто не хоче змінювати закон. Ніхто не хоче. Давайте почнемо. Большинство не хочуть закон. Давайте говорити не про Україну, не про всіх, а кожен за себе. І коли ми почнемо говорити кожен за себе, тоді у нас щось зміниться. Сатана сидить в кожному з нас. Нам треба себе побороти. А потім все буде. Кожен з нас повинен себе зламати. Так що все від нас залежить? Ні, від кожного з нас. Так що ми вас очікуємо. Все, підтримуйте. Дякую вам, що були. Дякую, що ви були з нами. Скільки їх? Скільки нас? Чекайте. 10%, а 90%. 1% робить повністю зміну ради. Влади, один. Дай Бог, дай Бог. Так що, доєднуйтесь. І питань немає. Я вам скажу наступне, що суспільством... Ви не подавали заявки, дивіться тут як тут. Це не підготовлено. У нас є заявка, що це в нас, так. А, була заявка? Так, у нас є заявка. У нас є заявка. Ми живемо по закону, так? Звісно. Ми законослухняні громадяни. Партія більшовиків набула в реальній меншості. Ну, що були серйозніші позиції у есерів, були серйозніші позиції в інших людей, інших політичних партій. Але саме меншість доброго дня. Олександре, може ви пару слів? Але саме більшовики зробили результат. Ну, нас більшовики, це вже добре. Завтра вже нічого не скажете. Дякую, що ви з нами є. Ну, ось така у нас маленька протестна ситуація в місті Житомирі. На сьогодні, мабуть, будемо завершити. Будемо робити підсумки, будемо спостерігати за соціальними мережами. В коментарях написали таку інформацію, що розглядалося українське питання на Радбезі ООН, де звинуватили в тому, що це Україна перша порушила кордони Російської Федерації. Цікаво, коли це вже ООН визнало, що там є кордони Російської Федерації. І ті договори, які були попередньо підписані, вони порушені чи вже не діють. Скажу вам від себе, я радий, що люди відгукнулися, прийшли і проявили таким чином свою громадську позицію, що їм не все одно, що відбувається. Буду радий, якщо це початок громадського руху, який буде тільки розвиватися в нас в місті Житомирі і на Житомирщині взагалі. Дякую за увагу. Громадянин України Роман Кучер. На все добре.